Вони щотижня протягом 3 років війни доставляють гуманітарні вантажі з Італії до України. Команда перевізників із Чернівців тісно співпрацюють з благодійниками з-за кордону і місцевими волонтерами. Та спільними зусиллями допомагають нашим захисникам. Ми мали честь передати подяку нашим водіям із Чернівців, які вже 2,5 роки на благодійній основі привозять нам гуманітарну допомогу з Італії від підполковника Кушніра. Це наші військові низько вклоняються і дякують, тому що повністю вся практично з Італії передача ми передаємо нашим військовим. Це наша Єлена Сливка, наша благодійниця і наша волонтер. Під час чергової передачі волонтери вручили відзнаки водіям та вкотре подякували за спільні зусилля заради перемоги. Олег Завадський від імені особового складу 418-ї та від себе особисто висловлюю вам слова глибокої вдячності за активну громадську позицію, проявлену волонтерську ініціативу, патріотизм, ваговий внесок у справу зміцнення бойової готовності Збройних сил України. Здоров'я вам, сили, невичерпної енергії. Разом до перемоги. Підполковник Олександр Кушнір. Слава Україні! Героям слава! Самі ж водії кажуть, це найменше, що вони можуть робити для наших захисників, які щодня боронять країну від ворога. Кажуть, дякують бійцям за можливість працювати та зміцнювати економіку. Ми вже не вперше допомагаємо військовим. І сьогодні отримали від них подяку, грамоту. Дуже їм вдячні. Скільки потрібно, скільки будемо возити. Що від нас залежить, ми стараємося все робити. Передали відзнаки і благодійникам в Італії. 14 року благодійну допомогу, збір, організувала штаб у місті Пескара нашої громадської організації «Волонтери Закарпаття в Італії». За її таку громадянську позицію, жертовність і милосердя наші водії передадуть Єлені грамоту. Волонтери наголошують, що водії вже стали справжніми членами команди громадської організації «Волонтери Закарпаття». Тому спільними зусиллями вдається підтримувати різні підрозділи ЗСУ.